Знімай, будемо так, хто це кидає. Одно вони побігли. Чотири чоловіка беркута кидають гранату. Шановні глядачі, зняв протигаз, щоб прокоментувати. Гранати кидають спеціально в нас, в журналістів зараз. Беркут готується на прорив, формують колони. Ось попереду. Зараз, напевно, почнеться місиво. Люди добрі, там повідомлено про те, що йде беркут. Хто у касках? У касках! Тобто жінки! Жінки! Відійдіть назад! Жінки! Жінки відійшли назад! Назад жінки відійшли! Хто в касках? Шановні, Беркут формує колону і рухається поступово сюди. До нього підтягуються додаткові сили. Віктор Юнукович, я звертаюсь до вас. Зараз говорить Кличко. Людей неймовірна кількість. Їх постійно збільшується. Ми направляємо найбільшої підрозділи на людей. Ми так, вибачайте, вдягаю на нас. Громадян України. Уже два місяці закликають люди почути їх допомоги. Приберіть поліцію. Беркут, ти душу з вулиць. Зупиниться! Єдиним виходом з цієї страшної кризи є повна заміна влади. Це достроково президентські та парламентські вибори. Знайдіть собі мужність не повторити шлях Шевченку та Каддафі. Цей перебій все одно переможе український народ. Банду, гей! Банду, гей! Банду, гей! Банду, гей! Я звертаюсь до міліції. Ви повинні взяти людей на
вперше на сторону людей, на сторону українського народу. Банду геч! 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 Дорогі! У Харкові на мітингу оголосив про те, що американці були санкції проти Захарченка. Я звертаюся до працівників міліції та офіцерів, які відпочують команди, розпішуються до... Значить... Каченко, Олещенко, Долгов, Яцуляк, Берс, Кримчук, Ражень, Фіолов, Услович, Садовий, Жернов, Гайдук, Зубічак, Трохимович. Ми знаємо наші прізвища. Весь український народ знає не про вас. Це ті, хто віддають починні накази. Офіцери, припиніть віддавати починні накази. Вся Україна знає ваші прізвища. Хто зараз дає команди? Оголосив про те, що американці були в десанції на серці Німеччини. Потім на суді скажеш. Закидали, блядь.